Ось як ви бачите, тут якщо з QR-кодом через фейковий застосунок дії, який не валідується, тут зрозуміло. А як от виявляються оці фейкові сертифікати, фактично роздруковані? Це теж пов'язана ситуація з QR-кодом, чи перевіряють через, можливо, прізвище того ж таки лікаря, який начебто видав цей сертифікат? Ну, насправді тут не можу дати відповідь, як. Я впевнений, що у нас не всі правоохоронні органи взагалі, знаєте, мають уявлення, як. Тому що, незважаючи на те, що і начебто і повинні перевіряти на QR-код, у нас немає чітко запріпкувано, хто це повинен робити, яка інституція повинна цим займатися. І якщо ми говоримо взагалі про підробку, тут, звичайно, хотілося, щоб громадяни цього не робили, тому що це справді кримінальна відповідальність, підробка документів, бо якщо там, знаєте, щодо ковідної ситуації, якщо ви порушуєте, максимум адміністративна відповідальність. Це, звичайно, в даному випадку це кримінальна і зовсім інша стаття і рівень відповідальності. Нещодавно так ухвалили. Це і тут важливо розуміти, що навіть як ти користуєшся фальшивою дією чи підробним сертифікатом, штраф від 17 до 32 тисяч гривень або навіть на 2 роки ув'язнення. Ну, ми повинні розуміти, що тут може бути трактування і звинувачення як підробка документів. Так, стаття в твоїй біографії – це теж не дуже приємна річ. Тут це перша складова, ну і, звичайно, все-таки вакцинація і безпека громадян – це зовсім інше питання. Тобто те, що буде папірець, да, у нас повертаючись до класичної тези ще з Радянського Союзу, що без бумажки ти букашка, з бумажки чоловік, і бачите, багато в що підміняється питання взагалі вакцинації, забезпечення безпеки здоров'я самих громадян. Тобто ми зараз перейшли майже з площини безпеки громадян, хоча ми бачимо, що за вчорашній день, за довчорашню добу 734 померлих в Україні, тобто цифра неймовірно висока. І перевели її повністю з питання безпеки на рівень питання бюрократії і паперових справ. Тобто хотілося, щоб не забувалося справді першої причини, як і відповідними державними інституціями, так і громадянами України, навіщо це робиться. Тут іще варто розуміти, що самі українці дають можливість заробляти нечесним людям, так, шахраям, тому що, окрім того, що купують ці сертифікати і платять за це великі кошти, хоча вакцина безкоштовна, так. Але тут іще один момент. Якщо не помиляюсь, з 8 листопада, так, будуть іще прийматися ось такі довідки, видані лікарями, сімейними лікарями, що людині не можна там з тих чи інших причин робити вакцинацію. От вам і ще одне, так? Хіба ні, підґрунтя для чергових маніпуляцій і заробітку. Ви безперечно правильно зазначаєте, що тут є ще протипоказання. Тобто, якщо людина отримує таку дозвідку, вона може не робити собі вакцину. Я би, знаєте, тут акцентував увагу на більш широку і масштабну проблему. Проблема навіть не в тому, що підробляють чи ні, хоча це безперечно теж є проблема. Тут проблема більш глобальна забезпечення механізмів, щоб громадяни могли скористатися цією вакцинацією. Чому, от бачите, держава створює категорії, там державні службовці і працівники освіти, які зобов'язані зробити вакцину. Чи інакше їх відправляють у відпустку за власний кошт. Тут виникає, по-перше, питання, наскільки це правомірно по відношенню до них, бо, бачите, є категорія людей, яких заставляють це зробити. При тому, що якщо ми говоримо, наприклад, про вищі навчальні заклади, студенти так само є повнолітніми, і університети, і інститути так само є публічними закладами. Тобто, по факту, якщо вимагати, то вимагати вже усіх суб'єктів цього навчально-наукового процесу, як у викладацько-наукового складу, так і у студентів. Якщо ж ми говоримо, дивіться, загалом ситуацію, чому я кажу, є проблеми. Якщо вірити голові представництва ЮНЕСКО в Україні, він стверджує, що більше 50% українців хоче і готові зробити вакцинацію. І отут виникає питання, чому держава з одного боку стимулює, бо каже, що ніхто не хоче, а з іншого представник міжнародної інституції каже, що більше половини готові зробити. І проблема є механізми забезпечення. Чи можуть громадяни зробити? Бо в великих містах ми розуміємо, доступ є.